Питання безпекові та політичні у фокусі уваги на Всесвітньому економічному форумі в Давосі. Зустріч добігає кінця. Головні теми – війна в Україні, на Близькому Сході, протистояння в акваторії Червоного моря та вибори в країнах, що є найвпливовішими геополітичними гравцями у світі, наприклад, у ЄС, Індії та Сполучених Штатах. Українську делегацію на форумі очолив президент Володимир Зеленський. Найпомітніші заяви з Давоса – далі у нашому матеріалі. Україні потрібен справедливий мир, а світу – зміцнення глобальної безпеки. З таким посланням наша делегація прибула у Давос, де провела зустрічі з представниками понад 50 держав і міжнародних організацій. Серед них – країни глобального півдня, які наразі дотримуються нейтральної позиції щодо війни в Україні та чи є сприяння потрібне Києву для просування формули миру. А ще з представниками великого бізнесу для залучення інвестицій та підтримки української економіки у такий спосіб. Президент Зеленський обговорив оборонні потреби України з генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом, подальшу фінансову допомогу Вашингтона з держсекретарем США Ентоні Блінкеном, а євроінтеграцію України з очільницею Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Як наслідок, сторони домовилися про початок скринінгу українського законодавства у межах переговорів про членство України в Євросоюзі. Голова Єврокомісії також наголосила на необхідності стабільної фінансової та збройної підтримки України. Росія не досягає своїх стратегічних цілей, передусім військових. Москва програє економічно. Санкції відсікли її від сучасних технологій та інновацій. Тепер вона залежить від Китаю. І все це засвідчує, що Україна може перемогти у війні. Але варто підтримувати цей опір. Українцям потрібне фінансування в 2024 році та після. Їм необхідне постійне постачання зброї для захисту та повернення законних територій. А також можливості стримувати майбутні напади Росії. Про загрозу з боку Росії говорив і президент Зеленський у своєму зверненні до учасників спеціального засідання форуму. Він застеріг лідерів від наміру заморозити конфлікт, адже такі спроби в минулому зазнали невдачі. А Путін, за словами голови держави, хижак, якого не задовольняють заморожені продукти. І якщо потрібно боротися з Путіним разом на роки наперед, хіба не краще покінчити з ним та його військовою стратегією зараз, в той час як наші хоробрі чоловіки та жінки вже це роблять. Вони є шансом світу. Вони є. В будь-якій жахливій конфронтації є завжди точка, в якій катастрофу можна зупинити. Україна є цією можливістю. Президент закликав лідерів приєднатися до глобального саміту миру, який пройде у Швейцарії. Ця країна погодилася влаштувати першу зустріч на рівні очільників держав для обговорення української формули миру. Київ хоче бачити на цих переговорах і Пекін, який донині тримає нейтралітет та раніше пропонував свій мирний план. Однак, за даними видання «Політико», у Давосі представники КНР відхилили прохання про зустріч із Зеленським. Про самі ж переговори щодо завершення війни говорити ще зарано, каже державний секретар США Ентоні Блінкен. Москва не має наміру поступатися окупованими територіями. Наразі я не бачу можливості перемов про закінчення російсько-української війни. Ми завжди до цього відкриті та уважні, але найбільше їх хоче український народ. Проте з боку Федерації має бути готовність до добросовісних переговорів на основі принципів, які вона сама порушила своєю агресією, територіальної цілісності, суверенітету, незалежності. Якщо і коли Росія буде готова до них за такими критеріями, вона сама знайде українців і однозначно отримує підтримку з боку Сполучених Штатів. У Давосі представники США пообіцяли і далі працювати з Україною, щоб Росія зазнала поразки. Ірина Іванова, Олег Невідомський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.